це не ви стріляли? Ні, я не стріляв, я як гусол, я тільки нагайкою можу бити. Де президент? Він вже на сході Софії там. З Філаретом розговорюємо. Це у вас колясці майбутній президент? Так. Тому що це наслідіє польської країни. Ясно? Вчіть історію. Хотів би, щоб всі зараз на Майдані вони відзвітували за своє. Живе Білорусь! Що у нас машину вчора спалили? А Білорусь живе? Живе, живе вічно. Не страшно було їхати через кордон? Ну, вовков бояться у ліс не ходити. Хіба у вас так само вовки є? О, у нас матері вовки. Один з їх сьогодні тут. Один з їх тут. Це ви про кого? Сам шакал. Шакал Лукашенка сьогодні тут. Тут сьогодні тут на інаугурації головний гость. Що у нас з білоруськими флагами? Привітання, привітання ваше. Що я там можу? Все. Спасибо. Так, Юля. Де таких козаків видають? Київський Русій. Оптом там розвід. Скажи, дядя тебе знімає. Міс Україна. Присідайте. Слава Україні! За що вас куток поставили? Я сама стала, ні за що. Але треба триматися і перемагати. Спасибо, батону. Дякуємо за приклад. Зараз ваш приклад буде дуже важливим. Разом переможемо. Молимся за вас, Михаил. Та як добре спілкувалася, дуже душевна людина. Розкажи, як ти з президентом спілкувалася, що ти йому казала? Здоров'я побажала. А він тобі що каже? Щоб я здорова була. 295-й я учусь, ну це всякий. А учительницю зовут Ирина Володимирівна. Ну, дуже приємно, якщо що така людина поважна в нас в Україні дозволила навіть не з першого разу з нами сфотографуватися. Дякую. Я з боку сюди нажимаю. Ніжче? Так, ніжче. Слава Україні! Самой кращій в країні, в світі! І слава героям нашим! Слава нашим чоловікам і жінкам, які вистояли в такій битві! Як ви думаєте, все поверне на краще? Нічого не може бути вже. Були на революції? Ні, ще були. А що робили там? По
допомагали. Бутерброди робили. Хлопцям. А ви? Теж допомагала. Бутерброди робили. І куди ділися ваші бутерброди? Three, two, one. Oh, America. Yes, I'm a student. Slava. Ще раз. Слава Україні. Слава. Національно-скаутська організація України, вона сприяє всебічному розвитку дітей, і він поділений на юнацтво, новацтво, старше пластунство і на сеньорство. Ви давно в класті? Із 2012 року. Ну і як вам там? Подобається. Різні акції, і також робимо, влаштовуємо і свої. Є у вас там друзі і подруги у пласті? Так, багато. Ви не шкодуєте, що пішли у пласт? Ні, я дуже рада, що я тут і розвиваюся. Як вас звати? Васькевич Іванна. I hope one day you can return to Ukrainian Simferopol. Лиза любит вважаю, що все для цього має робити не тільки президент, а й кожна людина. Тому що якщо президента маємо, але за собою не в здатності викинути папірець з мороженки, то в принципі нічого ми не побудуємо. Показав одній дівчині, я там їхав в електричці, була дівчинка, була доярка. У них немає ні менеджерів, ні секретарів, ні доярки, трактористи, все нормально. От, я показав, от у нас такі значки були. Девочка, спрячь скорее, два года за это дают. За символику я выставил, два года. Все. Очень серьезно. Достал там? Два года. Это где? Там, откуда батька приехал только что. Вот, то есть батька, он сурово держит. Он говорит, если что-то вообще не так, то вообще люди пропадают, и просто никто ничего не знает. Вообще. У мене сьогодні свято інавгурація президента, за якого я голосувала і на якого я покладаю надії на мир в Україні. Тому я сподіваюся, що все буде гаразд. Прийшла подивитися на президента нашого. Сподобався? Сподіваюсь, що буде краще, ніж було. А як не буде краще, що будете робити? Боротися, далі продовжувати. Ми не здаємося. У нас є інструмент, ми його нікуди не ділимо. Зігріємось. Були на революції? Були, звичайно. Що робили? Допомагали боротися з режимом Януковича.
і на кухні були, і на барикадах, тобто і в ніч були. Що могли, те й робили. І грошима допомагали. Думаємо, що це буде в нас все добре. Сподіваємося на це. Хватить уже поганого. Головне, що мир був. Не було війни. Яке відношення ви до Бахчисараю маєте? Ми з нього. Як вам там зараз живеться? Не дуже. Не дуже, взагалі погано. Дуже високі ціни. Кого ви тут чекаєте? Президента України. Вам призначено? Призначено, звичайно. Із Сум я не дарма приїхала сьогодні вранці. Ми прийшли привітати новообраного президента України з новообранням. А взагалі такий чудовий день, гарний настрій. Велике свято, ми ж президента нового виберемо, на якого покладаємо наші надії. Я з Крима, но живу здесь. Пошла, взяла открепительный талон и голосовала специально на нем. А де жили в Криму? В Сімферополі. Кримська татарка. А скажіть щось татарською. Привітайте нашого президента татарською. Ну, я не дуже хорошо знаю на цьому. Селям алейкум, це я знаю. Веніка нема. Та у діїхав я знаю, але ж це ж не сталося. Щасливе майбутнє – це наші діти. Так. Ми сподіваємося, що ми їм передамо гарну естафету боротися за країну, за права, за велику, могутню державу. Будемо сподіватися, що Петро Порошенко – це крок вперед. Але якщо буде крок назад, то ми його зможемо підтримати і за гору. Я думаю, що тут всі раді, що народилися в таку епоху, коли епоха змін. Це китайці бояться епохи змін, а українці навпаки, нам весело. Ми козаки, нам подобається, коли в степу на конях скачеш, бій вперед. Я думаю, що нашим дітям буде що розказати про своїх батьків. Героям слава! Вітаємо нас, країну вітаємо. З новообраним президентом, з достойним президентом. Думаю, будемо змінений край на краще. По-новому будемо жити. Да? Слава нації, смерть ворогам.